Два дні незрівнянних екстремальних пригод, маршрут довжиною близько 50 кілометрів, долання перешкод і боротьба з природними катаклізмами. На це зважиться далеко не кожен. Київський клуб Off-Road Master вже не вперше збирає монстрів бездоріжжя на так зване Гаплик Трофі. Цього ж року екстремали зібралися неподалік міста Вишгород, розгорнувши табір у живописній лісовій місцевості. Організатори створили дуже цікаву трасу і завдання для джиперів, а правила досить прості. Вибираєш собі найкрутішу багнюку і на старт. Ця гонка в цьому році у нас благодійна. Всі зібрані кошти підуть на дитячий будинок. Для тих, хто не в курсі, Трофі Рейд – це змагання з подолання бездоріжжя, зазвичай на позашляховиках, спеціальних мотоциклах або ж квадроциклах. Тож для того, аби брати участь у такого роду змаганнях, перш за все треба мати повноприводний автомобіль, який зможе подолати природні перешкоди. Рано чи пізно будь-яке захоплення перетворюється на щось більше. Для справжніх джиперів Трофі Рейди стають невід'ємною частиною життя, без якої вони не уявляють свого існування. Саме у такій боротьбі на витривалість не тільки екіпажу, але й автомобіля вони ловлять справжній кайф. Тож, які вони – позашляхові монстри та їхні пілоти? Дізнаємось далі. Заявки на участь у Гаплик Трофі заповнювалися та приймалися на місці. Тільки уявіть собі, на 9 годину ранку було зареєстровано 50 автомобілів, близько 30 квадроциклів та 20 мотоциклів. Усі екіпажі та учасники перед початком рейду обов'язково повинні пройти техком та застрахуватися. Техком – це перевірка технічного стану автомобіля на наявність аптечок, вогнегасників, наявність касок та відповідність заявленому класу. Цього року регламент змагань передбачав 4 залікові групи учасників, які відрізнялися підготовленістю машини та екіпаж. Клас туризм – це звичайна стокова машина, яка виходить з заводу. Клас «Туризм» – це звичайні стокові машини з заводу. Клас «ТП-1» – з невеликими доопрацюваннями, можливо, установка бамперів, можливо, установка лебідок на автомобіль. Клас «ТП-2» – піднімається машина та допускається 2 лебідки. Клас «ТП-3» – це вже максимально підготовлений автомобіль з максимальними переробками. Максимально підготовлений автомобіль з максимальними переділками. Знайомтесь, це автомобіль класу ТП-3 «Хижак». За кермом цього залізного монстра досвідчений пілот Володимир. Зі своїм надійним штурманом Володимир подолав тисячі кілометрів, приймаючи участь у різних українських трофі-рейдах та змаганнях. Свого коня друзі майстрували майже 4 роки, витративши на це кругленьку суму. Сьогодні від базової комплектації автомобіля залишились тільки ріжки та ніжки. Все інше повністю перероблено. Такі автомобілі знавці та профі називають «котлета». Була Дайхатсу Рокі. Була Дайхатсу Рокі. Тут зібрано з усього. Двигун Тойота, з однієї Тойоти коробка, з іншої роздатка, мости Вольво, Лапландер. Вони перероблені і підготовлені до трофі. Підкачка коліс є. Диски – це наш власний винахід з подвійними аерлоками. Це колесо неможливо розбортувати навіть при спущенні гуми. Можна розбортувати навіть при спущеній резині. А для того, аби долати водні перешкоди, у неї ззаду є відбір потужності, гвинт та надувні подушки, які запобігають перекиданню автомобіля. А що тут скажеш, ця тачила, мабуть, тільки літати не вміє. Це підкачка коліс. З салону регулює тиск передньому і задньому мосту в колесах. Це навігація, це відеокамера, це камера заднього виду. Вона велика, так як в дзеркало не все видно. Вона мені показує, що у мене ззаду знаходиться. Проходження деяких відрізків маршруту вимагає великих можливостей техніки і високої підготовки спортсменів. Тому автомобілі спеціально готують до участі у змаганні, як правило, у майстерні. Це шлеми звичайні лижні. Це шоломи звичайні лижні. Це автомобільний мотоциклетний пристрій. Ми в районі 300 метрів у вільному режимі перемовляємось одне з одним. В свободному режимі переговоримося друг з другом. Отже, підготовка серйозного позашляховика – справа не тільки клопітна, але й вкрай витратна. Люди, яких світ трофі-рейдів затягнув з головою, перетворившись із захоплення практично в сенс життя, про витрачені гроші навіть не згадують. Головне – це емоції, азарт та пригоди. Ви знаєте, це як драйв. Це як драйв, це віддушина, відпочинок від роботи. І коли я досягаю в автомобілі все кращих і кращих результатів, я від цього ще більше заводжуся. В автомобілі все кращих результатів, я тільки заводжуся. Екіпаж в таких рейдах складається мінімум з 2 учасників – пілота і штурмана. У кожного з них своя функція, і тільки завдяки злагодженій роботі вони можуть пройти випробування і дістатися фінішу. Пілот – це
водитель, можна сказати. Пілот – це водій, можна сказати. Він повинен їхати туди, куди покаже йому штурман. Штурман відповідає за навігацію, знаходить доріжку проїзду, потім підбігає до точки, розглядає можливості, як її легше взяти, по рації передає пілотові, і пілот по траєкторії заїжджає до заданої мети. По рації передає пілоту, і пілот по його траєкторії заїжджає до заданої цілі. В трофі-рейдах, на відміну від автогонок, швидкість проходження маршруту неважлива. Головне – це вкластися в заліковий час. Організатори гаплик трофі встановили 100 складних та непередбачуваних точок, які потрібно подолати за 24 години. Ми спробували дістатися однієї з таких точок. Пілотом і водночас штурманом нашої мандрівки став Микола. Хлопець неодноразово приймав участь у рейдах. На жаль, цього року його залізний друг не підготовлений до змагань, тож він виступив в ролі помічника організаторів. От ми отримали на старті список точок. Ось ми отримали на старті список точок. Я зараз вводжу одну, розташовану неподалік. Цікаву точку. Готово. Готово. Ну що, поїхали. Дякуючи GPS-навігатору, ми дісталися заданої точки. Без труднощів не обійшлося. Організатори встановили її у таких хащах, що нам довелося пробиратися пішки через болота, кущі та зламані дерева. Кожний учасник отримує на старті либо в бумажному виді, либо в виді... Кожен учасник отримує на старті або в паперовому вигляді, або у вигляді електронного файлу координати точок, розкиданих по місцевості, які завчасно до цього розставили організатори. І далі він може їхати куди завгодно і сам може будувати свою стратегію на гонку. Далі він волен їхати куди йому угодно і сам може створити свою стратегію на гонку. Абсолютно неважливо, у якому порядку учасник подолає задані точки. У нього є 24 години та 100 точок, розкиданих по лісу, до яких навіть пішки складно дістатися, не те що автомобілем. Для підтвердження взяття точки кожен учасник повинен зробити фотографію себе і машини, торкаючись рукою точки і машини. Відповідно, на фотографії повинно бути видно номер точки і бортовий номер машини і самого учасника. Найцікавішою та найдрайвовішою, як для глядачів, так і для самих джиперів, виявилась спецділянка. Бездоріжжя на спецділянці буває настільки складним, що проходження декількох кілометрів може зайняти цілий день. Над цим відрізком маршруту організатори Гатлик Трофі попрацювали на славу. Спецучасток доволі складний. Спецділянка доволі складна. Включає в себе і болото, і дерева, всі перешкоди, які можливо. Протяжність її в районі 700 метрів. За проходження спецділянки екіпаж може отримати 10 балів. Але є одне дуже важливе правило. Допомагати можуть тільки учасники рейду. Глядачі не мають права встрівати у перегони. За недотримання правил судді можуть дискваліфікувати автомобіль. Якщо учасник витягає учасника, або навіть може дотягнути до фінішу, просто кількість балів зменшується. Ось і все. Якби він доїхав своїм ходом, він би отримав 10 балів за взяття цієї точки. Хоча кажуть, що танки бруду не бояться, не всім вдається подолати спецділянку. Це екіпаж, проїхавши декілька метрів по вуха, застряг у грязюці. А далі події розвивалися, як у казці про Рібку. Тягнуть, а витягти не можуть. Все буває, техніка не все може витримати.
просто поломка лебідки. Просто поломка лебідки. Да. Траєкторію? Так, може, потрібно було трошки не таку обрати. Він просто потрапив автомобілем у велику яму і не вийшло своїм ходом виїхати. Спробував лебідкою, але вона у нього зламалася. Попитався лебідкою, вона у нього поламалася. Швидкості на маршруті трофі-рейду невисокі, тому основна увага приділяється надійності техніки. Крім того, трофі-рейди – вельми небезпечний вид спорту, і добре підготовлений надійний автомобіль може стати запорукою не тільки виграшу, але й збереження життя і здоров'я спортсменів. Ну, це той азарт, який... Це той азарт, як кажуть, стиль життя 4х4, котрий притягає. І ви отримуєте той адреналін, який отримують по-різному. Деяким подобається полювання, риболовля, а нам подобається це. Нам подобається от це влечення таке. А ті, у кого немає такого автомобіля, запаслися фото та відеокамерами. Олексій та Андрій приїхали на Гаплик Трофі зафіксувати найяскравіші моменти та підтримати своїх друзів. Ми приїхали підтримати хлопців з Житомира. Вони теж тут. Ми самі житомирські. Вони сюди приїхали на двох монстрах. Один буде приймати участь, а другий буде просто веселитися. Ми приймали участь у Кам'янець-Подільському, перше місце взяли. Фестиваль влітку у вас на Київському морі теж перше місце, 2 роки поспіль. Ми без цього жити ніяк не можемо. Наша стихія – це багнюка. Житомирський екіпаж приїхав до Києва на переробленому Ніссані. Слава житомирських джиперів іде попереду них. Хлопці і самі раді показуватися досягненнями на камеру. Від початку гонки пройшли лічені години, а деякі вже встигли закипіти. Але це не біда, адже тут діє правило один за всіх і всі за одного. Учасники один одному допомагають чим можуть, аби реанімувати автомобіль, у хід ідуть усі інструменти, які трапляються під рукою. Машина просто захотіла пити, а ми додаємо трохи води. Ми всі гарячі, там така атмосфера, що навіть машині жарко стало. Гарячі, просто, ми всі гарячі, там така атмосфера, що навіть машині жарко стало. Крістов приїхав до нас з Польщі. Разом зі своїм залізним конем і вірним штурманом брали участь у змаганнях по всій Україні і в Польщі. Неодноразово хлопці займали призові місця. Тож, відчувши смак перемоги, не збираються зупинятись на досягнутому. Сьогодні їхня машина прокачана по повній і налаштовані вони тільки на призові місця. Обична громадська машина Mitsubishi Pajero. Звичайна громадська машина Mitsubishi Pajero, двигун 2.5 турбодизель, мости від Мерседеса Г-класу, роздатка від вантажної машини Робур, дві лебідки. Передня лебідка механічна від вантажної машини, задня електрична. Повноприводний автомобіль з блокуванням. Повноприводна машина з блокіровками. Усі, хто завітав на Гаплик Трофі, отримали море позитиву, азарту, пристрастей та нових цікавих друзів. Адже вихідні в стилі Трофі – це відмінна можливість весело і різноманітно провести свій вихідний день на свіжому повітрі, дізнатися і побачити багато цікавого та поспілкуватися з однодумцями. Будемо сподіватися, що наступного року можна буде побачити нові машини та нові обличчя, які покажуть нам справжній клас.